Яскраво презентувати визначні місця Кривого Рогу туристам – головне завдання екскурсоводів. Гідів-початківців навчали, як познайомити гостей з унікальним Кривим Рогом. Представники готельної індустрії днями на тренінгу «Подаруй туристу місто» дізнавалися більше про Кривий Ріг, як місто промислових екскурсій. Перший раз попала на промислову зону нашого міста. Я, звісно, під великим впечатленням. Це колосальний труд, це нечто. Спеціалісти ж кажуть, тижня не вистачить, щоб показати всі шахти, кар'єри, відвали, провальні воронки, шламосховища та інші цікаві об'єкти. Перелічена лише частина того, що може вигідно презентувати Кривий Ріг як центр індустріального туризму. Учасники тренінгу переконані, кожен представник сфери обслуговування має бути обізнаний в цьому. Цим шляхом йшла Західна Європа в 70-80-х роках минулого століття. Ми, можливо, там, можна сказати, дещо відстаємо, але ж правильно обраний шлях нас підсовує якраз не просто до диверсифікації, а до побудови сфери обслуговування, а в цій сфері турист займає у всьому світі неабияке значення. А маючи, звичайно, такі ресурси для розвитку промислового туризму, ну як це не розвивати? Тренінг «Подаруй туристу місто» тривав цілих 3 дні. Перші 2 зайняли лекції, а на 3-й для учасників провели промислову екскурсію Кривим Рогом. Розпочали з кар'єру південного гірничо-збагачувального комбінату. Один з об'єктів подорожі – скансен техніки під відкритим небом на підприємстві «Арселомітал Кривий Ріг». Потужні балази, вагони, інша гірнича техніка – все було вперше для екскурсійної групи. Все супер просто. Мені дуже подобалось те, що я сьогодні побачила. І на самом деле я сьогодні познала наш город ще в більших красках, то, чого я не бачила раніше. 2 останні етапи екскурсії – коксохімічне виробництво АМКР та квітковий годинник з 3D-відеогалереєю. Там подивилися фільм про історію міста. Кожна локація – свої враження. Кожен день у Кривому Розі – нові емоції. Це слова столичних гідів, викладачів тренінгу. Наша задача була показати город с разных сторон, то, что интересно для туриста. Вот турист вышел из поезда или из самолета, и вот дальше уже начинает, вступает уже все по цепочке, чтобы была информационная безопасность, просто безопасность на улице, сервіси на кожному шагу туриста. Для цього повинні працювати всі качественно, професіонально. За 3 дні учасники тренінгу дізналися багато цікавого. Не тільки загальновідоме, що Кривий Ріг – найдовше місто в Україні, а й те, що половина території Кривого Рогу – це гірничо-промислові ландшафти. Відкрили також нові факти з історії та географії міста. Організатори тренінгу, міське управління економіки та інститут розвитку міста обіцяють, влітку проведуть ще 2 туристичних тренінги.